Супроводження віп-персон, прийоми евакуації та силові навички – усе це демонстрували професійні тілоохоронці на 6-му міжнародному чемпіонаті з єдиноборств «Бодігард-2015». Учасники зі США, Болгарії, Грузії, Румунії, Молдови та Македонії. Україну представляє управління держохорони та правоохоронці. Чим дивували, розкаже Єгор Бабак. Це не сцена із фільму «Бойовика», а показовий виступ. Такими навичками має володіти кожен тілоохоронець. Журі прискіпливо оцінює кожну дію учасників. Задача личной охраны что сделать? Увести с линии угрозы. Они делают пересадку в другую машину, которая целая. Бойцы стреляют вот по террористам, потому что те же бомбы заложили, а там сами стоят. Вот. И увозят. Охраняемое лицо. Увага. Вот они тут красиво сделали. Если бы так по жизни было, ну лучше, чтобы не взрывалось. Охоронці демонструють різні дисципліни. Це супровід особи. Головна мета – не допустити нападу на клієнта. На змаганні демонструють свою пильність і жіночі команди. З кожного боку і з кожної миті може трапитися напад. Самі учасниці кажуть, жінки-тілоохоронці цінуються високо, адже вони можуть забезпечити прихований захист. Коли рядом йде великий накачаний чоловік, то це зрозуміло, що це тілоохоронець. Коли рядом йде симпатична дівчина, яка при цьому всьому володіє прийомом рукопашного бою, вмінням стріляти, дуже добре стріляти, і багатьма іншими качествами, ну, це рідко, хто може помітити, тільки професіонал. Григорій працює в Державній службі охорони Грузії. Він виступав на подібних змаганнях з 2003 року та цьогоріч привіз на чемпіонат молодих підопічних. Каже, хлопцям є чим здивувати. Буде все цікаво, тому що це восьмиборі і дуже цікаві види стрільби. По рукопашному бою будуть вечором і вождення автомобіля теж дуже цікаво. Ну, якщо хто-небудь буде обращати увагу на чемпіонаті, ну, цікаво, обов'язково увидимо. Українську команду представляли управління Держохорони, Міністерства внутрішніх справ, кримінально-виконавчої та пенітенціарної служб. Професійна підготовка тілоохоронців, вона повинна бути не просто високою. Зараз її мало. Вона повинна бути бездоганною. І те, що вчора було, нам було достатньо, сьогодні вже недостатньо. Тому процес удосконалення, він йде постійно. Ми постійно відслідковуємо все те, що відбувається в світі. Всі ті замахи, які відбуваються в світі. Це лише перший етап проведення чемпіонату. Він триватиме до 21 вересня. Єгор Бабак, Віктор Філатов та вся команда 112.